медитація про героя України Василя Сліпака. Сам композитор, якщо говорити про тихі пісні Валентина Сільвестрова, називав той цикл європейською рагою. Рага – це такий традиційний, велика форма індійської музики. Але, власне, визначення Сільвестрова «європейська рага» говорить про те, що це така ніби пісня, які всі поети, музику, до яких він написав, музику різних часів, різних народів, об'єднують їх свідомі звуки, як справжні брати. Шість пісень циклу «Тихі пісні» прозвучать у програмі. Сільвестр звертався до поезії Тараса Шевченка, Олександра Пушкіна, Мар'яна Кривчева, Василя Мандельштама, Василя Жуковського. Фортепіанна музика Сільвестрова, яка прозвучить сьогодні, написана впродовж кількох останніх років, і це наче багателі, така пісня без слів. А сам Сільвестров про багателі писав, що вони виникають, наче якісь квіти. Початок, як зерно, його кидають, а потім воно розквітає. З одного виходить одна квіточка, з іншого – друга. Тому що у них є своя таємниця росту. І головне тут – не заважати цьому росту. Вокальні твори Богдана Фроля, написані на вірші Тараса Шевченка, написані 2013-2014 року. У них ми почуємо велику любов Кобзаря до України, тугу за ним, за нею, любов до матері, до діточок, до всього, що йому було близьке, рідне, найдорожче. І до цього блоку надзвичайно пасують слова Шевченка. Можливо, вони навіть пасують до цілої програми, до усього концерту. Нехай я заплачу. Нехай свою Україну я ще раз побачу. Тихі роздуми, тиха музика для роздумів, замінь на сцені Львівської філармонії, виконавці. Наталія Половинка, спів, Владислав Площ, баритон, Марко Поманько, скрипка, Вероніка Педорич, альт, Ярослав Майгай, віолончель, Дмитро Олійник, Назар Кравчук, ударник, Йожик